Сьогодні в програмі: підвищена температура під час вагітності. Що таке іграшка в житті дитини? Яка вона буває? Як привчити школяра самостійно та ефективно виконувати домашні завдання? Поради спеціалістів. Підвищена температура під час вагітності – явище досить розповсюджене. Гормон прогестерон, если его не хватает, беременность срывается. Если его много, он дает 37. И это пресловутая 37, сухость кожных покровов. И женщины, которые прибегают и говорят: я намерила, смотрите. Вот. Это гиперпродукция гормона прогестерон. Так само надлишок гормону впливає не лише на вагітних жінок. Если исключены все воспалительные вот эти проявления, какие-нибудь торч-инфекции, какие-нибудь простудные, какие-нибудь почки там и все прочее, исключено все воспалительное, и вы померили уровень прогестерона и убедились, что он высоковат, тут избыток есть, ну его, естественно, не вымоешь. У нас мало ли какие гормоны могут превышать свои значения физиологические, ровные вот такие. Вот. То, конечно, такое нужно успокоить женщину и сказать, что это связано вот с повышенным уровнем прогестерона, и это все пройдет в скорости. Як правило, у вагітних підвищена температура спостерігається протягом перших 2 місяців. А потом он, как правило, гасится, стабилизируется и не продуцируется больше. Иногда, если женщине мы с целью сохранить беременность добавляем препараты прогестерона, то уже есть температура такая 37. Надлишок гормону не впливає на дитину, але може спричинити дискомфорт майбутній матусі. Страдає психіка, наша нервна система в якійсь определеній. Він же один, він щось потягне інше. Понимаете, він не може бути один. У нас гормонів дуже багато в крові, вони ж всі циркулюють в плазмі крові. Вот. І одно приходить ко всім органам, мішеням, дійсно на них. Ті органи теж, благодаря збитку того-то, дают свой избыток чего-то-то. Или наоборот, блокируются рецепторы, что-то недополучается. И отсюда возникает вот этот дисбаланс. И хоча надлишок прогестерону безпечный, та все ж бажано контролювати норму. У нас не бывает одна единица, там, а от чего-то до чего-то. Вот. То есть вот это норма, а то, что ниже или выше, мы рассматриваем уже как не норма. Іграшка – найцінніша річ в житті дитини. Буває так, що батьки самі обирають іграшки для дитини, чого взагалі не можна робити. Дійсно, на перших місяцях життя потрібно дитині одні іграшки, вона підростає, її вже зацікавлять інші. Тобто оце поетапне ускладнення іграшок повинно відбуватись. Коли збираєтесь купувати іграшку, обов'язково враховуйте інтереси дитини. Зараз на сучасному етапі нашого життя є дуже багатий вибір іграшок електронних, механічних, дерев'яних. Тобто у дитини повинні бути різні види іграшок, щоб вона мала вибір. Я сьогодні пограю цією іграшкою, завтра іншою. Є іграшки для хлопчиків та для дівчаток. Це теж потрібно враховувати батькам, тому що, ну, взагалі, хлопчики більше цікавляться машинки, конструктори, якийсь там будівельний матеріал. Дівчатки, звичайно, граються ляльками, посудом. Є такі спільні ігри, де приймають участь в цих іграх, сюжетно-рольові ігри, там, де приймають участь і хлопчики, і дівчатка разом, вони виконують ролі свої. Так в які ж ігри грають діти? Вони наслідують дії своїх батьків, своєї родини, свої обов'язки тата, мами. І от коли перед батьками стає вибір, яку іграшку подарити дівчинці, і якщо ваш вибір пав на ляльку, до цього теж потрібно підійти дуже-дуже, ну так, досконало. Лялька у вигляді пупса більше схожа на дитинку. Коли дівчинка грається з цією лялькою, вона
відтворює ті дії, які робить мама. Вона її миє, годує, пеленає, там, качає, бавить, цілує, пестить. Тобто ось ті дії, які потрібні їй будуть в майбутньому житті. З полиць магазинів дівчаток все більше приваблюють сучасні ляльки, які мають зовсім інший вигляд. І потрібно і фігура, і ті вправи, які вони можна робити з цією лялькою, маніпуляції, вони теж виховують зовсім інше. От, тому потрібно задумуватися, чи потрібна ця іграшка моїй дитині. Тобто обговорити з дитиною, можливо, краще це. Тобто привабити її увагу до тої іграшки, яка потрібна. Хлопчиків, окрім авто і пістолетів, приваблюють конструктори. Ну, я рекомендую купувати дерев'яні конструктори наших сучасних виробників. Вони дуже корисні, вони безпечні, вони розвивають творчість, фантазію, конструктивні здібності, математичні. Тобто, а ще краще використовувати розвивальні ігри. Та попри все, у дітей завжди виникає інтерес до певної категорії іграшок. Якщо цей інтерес є, його потрібно підтримувати. Але іноді, ну так, невзначай, скажімо так, да, можна дитині купити зовсім інший вид іграшки, і, можливо, вона переключить свою увагу на інший вид іграшок. Граючи разом із своєю дитиною, ви зрозумієте, що їй найбільше до вподоби та які іграшки потрібні. Звичайно, вибір таких іграшок, як там людина-павук, там ніндзі і так далі, теж потрібно продумувати. Ну, це наше життя, нашої країни, так, наших народів. У нас є свої такі більш якісь інтереси, якісь свої там наслідки від пращурів, те, чим ми можемо грати. Можливо, то не наше, можливо, і не потрібно їх купувати дитині. Тобто виховної цілі воно не несе ніякої. Ну, а якщо вже купили таку іграшку, знаєте, як кажуть, із всього поганого треба знайти щось добре. От це вже завдання батьків, щоб знайти те гарне, яке буде виховувати щось, якісь якості добрі в дитині. Навчання – важка робота. Не забувайте, що ваша дитина від сприйняття інформації на уроках, від виконання домашнього завдання може втомитися не менше, ніж ви від своїх обов'язків. І саме мета батьків – навчити дитину швидко та ефективно робити домашні завдання. По-перше, подбайте про робоче місце дитини та чітко встановіть час виконання завдань. Чітко встановлений час, якому вони дотримуються. Також важливо, щоб розпорядок дня був незмінний, щоб дитина сідала виконувати домашнє завдання не лише в один і той же час, але і на постійне робоче місце. Це дуже дисциплінує дитину. Врахуйте умови виконання домашнього завдання. Задуха. Шум зменшує працездатність, прискорює втомлювальність дитини. Навчіться разом з дитиною визначати рівень складності домашніх завдань та розподілу своїх сил на їх виконання. Потрібно, щоб дитина сама визначила рівень складності виконання домашнього завдання і обрала перший предмет той, з якого буде йому легше почати свою роботу. Важливим є дозування часу при вивченні уроків. Якщо дитина попрацювала 25 хвилин, їй необхідно дати 5-10 хвилин на відпочинок. Дитина повинна обов'язково знати, в якій годині вона повинна сідати працювати і коли повинна закінчити роботу. Для того, щоб не затягнути виконання домашнього завдання, маленького школяра не повинно нічого відволікати. На робочому місці не повинно бути зайвих речей, які б відволікали дитину від роботи. Беріть активну участь у підготовці до виконання домашнього завдання. Розплануйте з дитиною послідовність роботи. Контролюйте разом із дитиною дотримання плану наміченої роботи. Допомагайте дитині, якщо вона зіткнулася з труднощами.
Деякі мами у гонитві за гарними результатами навчання проявляють надмірну ініціативу та перенапружують дітей. Не давайте дитині додаткових домашніх завдань. Не потрібно заставляти дитину переробляти класну роботу, навіть якщо вона не дуже охайно зроблена. І головне. Зберігайте тактовність, коли дитина виконує домашнє завдання. Завжди підтримуйте дитину, хваліть її, навіть за невеликі перемоги в її роботі.